Гуманна Феміда у дії. Засуджений на 10 років за вбивство дворічного сина своєї співмешканки, вийшов на волю, відсидівши 3,5 роки. Мати вбитого хлопчика дізналася про це випадково. Тепер жінка найбільше боїться за свою 12-річну доньку, бо вона теж свідчила проти вбивці у суді. Як таке можливо, що за тяжкий злочин чоловік вийшов умовно-достроково, а виправданням у суді стала його сумлінна поведінка у СІЗО? Розбиралася Валерія Ковалінська. Забрав життя моєго дитиночка. Забрав дуже жорстоко. І наказання ніякого немає. Христина навесні 2016 року поховала дворічного сина. Каже, вбив його її тодішній співмешканець Олександр. Ввечері чоловік лишився сам удома з дитиною. Жінка тоді поїхала по доньку. Коли повернулася, хлопчик уже спав. Вранці жінка побачила в ліжечку мертвого сина та викликала поліцію. Одразу правоохоронці говорили ще й про зґвалтування хлопчика. Вдома у підозрюваного колишнього правоохоронця знайшли гранату та наркотики. Чоловіка затримали. Це відео слідчого експерименту з ним. Коли він лежав, капризничав, я нам ударив його, наносив удари. У лютому минулого року Олександр отримав вирок – 10 років ув'язнення. А наприкінці 19-го його умовно-достроково звільнили. За ґратами перебував 3,5 роки. Просив про звільнення адвокат у зв'язку з сумлінною поведінкою та виправленням. А ще день його перебування в СІЗО рахували як 2, за законом Савченко. І суд чоловіка відпустив. За увесь час Олександр свою провину не визнав та подав касацію. Його не можна випускати по УДО, тому що він не відсидів 2/3 срока. Він повинен їх дійсно фактично відбити. Він в СІЗО провів то час, яке було потрачено на судебне засідання, і його засчитали по закону Савченка як 1/2. Так срок не вважається для УДО. Христина розповідає, колишній співмешканець погрожував їй з камери. Тепер жінка найбільше боїться за 12-річну доньку. Мені писав, коли був в СІЗО. Писав і угрожав, щоб я мовчала. А найбільше я боюся це за Настю, тому що вона давала свої показання. Після звільнення Олександр з'являвся у Коцюбинському. Його сусіди розповідають, бачили його перед Новим роком. Та припускають, що він уже міг поїхати на батьківщину – у Крим. Батьки приїжджали якось його. Вони саме з Крима, то вони приїжджали десь перед Новим роком. Бачили, але де дівся, ніхто не знає. Просто казали, що бачили його, що в ліфті бачили. Це жах. Це правда, це жах. Обвинувачення у зґвалтуванні не змогли довести на суді. Адвокат Олександр каже, його клієнта взагалі закрили ні за що. Він з самого початку сидів не за своє. Стосовно цієї рани, у висновку експерта написано, що вона могла бути завдана від 8 годин до 3 діб, до моменту смерті дитини. І оце вони використали, що до 8 годин. Припустили, що це він. Бо треба шукати реального ґвалтівника вбивцю. А тут такий солодкий гарний пацієнт. У прокуратурі Києва ситуацію із умовно-достроковим звільненням вбивці дворічної дитини називають неприпустимою. Кажуть, що справою займався районний прокурор. Він нібито нікого не попереджав про слухання. Зараз його дії перевіряють. В межах службового розслідування буде надано оцінку і діям прокурора, який був присутній у даному засіданні, не заперечував проти задоволення такого клопотання, але разом з тим у суду не було підстав для того, щоб задовольняти таке клопотання. Столична прокуратура вважає, що перебуваючи у СІЗО, чоловік не міг працювати і тим самим стати на шлях виправлення. Тож засуджений має відсидіти ще мінімум 3 роки. Даних, які б підтверджували те, що вказана особа виправилася і довела своє виправлення там, сумлінною поведінкою і ставленням до праці, об'єктивного підтвердження не знайшла. Будемо писати все можливе, писати, дзвонити, їздити, оббивати Порогіну. Я на могилі сина поклялась. Я накажу його. Адвокатеса жінки вже подала скаргу до Генеральної прокуратури, а прокуратура Києва – апеляційну скаргу на вирок суду. Валерія Ковалінська, Дмитро Святненко, Тимофій Кощій, Спецкор, 2+2.